17 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Шестеро жителів Хмельницької області загинули в аварії на Львівщині. ДТП трапилось сьогодні вранці поблизу села Вербляни Буського району. За словами заступника начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Львівського обласного управління Нацполіції Михайла Таратули, мікроавтобус з пасажирами зіткнувся з вантажівкою. В результаті аварії шестеро людей загинули на місці. Серед них одна жінка та п'ятеро чоловіків. Наймолодшому з них – 29. Усі жителі Хмельницької області. Серед загиблих є одна жінка, значить, і п'ять мужчин. 70-й, 81-й, 57-й, 76-й, 89-й рік. Наразі можна зробити такий вивід, що вони їхали за кордону, бо наявні закордонні паспорта в людей. Попередньо, так як ми опрацювали вже дані, відбулося зіткнення в задню частину попутного вантажного автомобіля, що призвело до його з'їзду в кювет по правий по напрямку руху. Кримінальне провадження відкрите. Зараз внесені відомості за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що призвело до загибелі більше двох осіб». Справу трьох чоловіків, яких підозрюють у продажу наркотиків, розглянуть в Хмельницькому міськрайонному суді. Про це повідомив прокурор відділу прокуратури області Руслан Роговський. За його словами, протягом року підозрювані займались збутом психотропних речовин на території Хмельниччини. Продавали наркотиків на 40 тисяч гривень, каже Руслан Роговський. Усім трьом особам оголошено про підозру у незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних речовин. Значена група складалася з трьох осіб, а саме організатор забезпечував надходження психотропної речовини з міста Києва, виконавці забезпечували отримання такої психотропної речовини та збут її на території міста Хмельницького. Задокументовано 6 епізодів збуту психотропної речовини. Вказана злочинна організація діяла з 2017 року по 2018. В лютому місяці, коли організатор надав вказівки виконавцям щодо збуту психотропної речовини, а сам намагався покинути територію України, був затриманий на кордоні. Виконавці про вказаний факт нічого не знали та продовжували збут психотропної речовини. В подальшому вказані особи були затримані, їм було обрано запобіжний захід, довели тримання під вартою. На даний час обвинувальний акт скерований до суду. Санкція даної статті частини 3 статті 307 передбачає покарання у вигляді до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Меморіальна дошка командирові Української повстанської армії Роману Шухевичу з'явилась на фасаді кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому. Її автором став скульптор Роман Албул. Це третя дошка, відкриття якої приурочили 100-річчю Української революції. Дві попередніх відкрили Євгену Коновальцю та Михайлу Грушевському. Що сталося з тілом Шухевича, на тепер достеменно невідомо. Пошуки місця поховання командувача УПА тривають багато років. За однією з версій, його спалене тіло було скинуте у річку біля села Гуків Чемеровецького району. Нині там споруджено пам'ятний базальтовий хрест. Роман Шухевич – це дійсно той герой, яким ми повинні пишатися. Людина, яка все своє життя віддала за вільну, незалежну Україну. Пройшовши шлях від організації «Пласт», в якій він приймав активну участь, будучи керівником референдум організації українських націоналістів, дійшов до керівника УПА Української повстанської армії, яка героїчно вела боротьбу і з фашистськими загарбниками, і з совітськими загарбниками. Він загинув у бою під час виконання операції. Операція називалася «По знищенню Вовк». Для того, щоб його знищити, було задіяно більше тисячі працівників НКВД і внутрішніх органів.
15 офіційних місць для купання визнали цьогоріч на Хмельниччині. Про це повідомив начальник прес-служби надзвичайників області Андрій Козак. 7 з них у містах – Хмельницькому, Славуті, Полоному, Красилові, Ізяславі, Старокостянтинові та Нетішині. Місця для купань облаштували у таборах та на базах відпочинку Летичівського, Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Новоушицького районів. На сьогоднішній день Державною службою надзвичайних ситуацій перевірено і обстежено 8 з цих 15 місць, які ми сказали, і паспортизовано 5 пляжів, тобто видано офіційні документи на їхню роботу. Ще до відкриття купального сезону всі решта будуть перевірені. Для того, щоб пляж був офіційно облаштований, паспортизований, мають бути відповідні вимоги для безпеки людей. Проводиться обстеження дна на предмет наявності там сторонніх предметів, які можуть травмувати людей. Також розробляється паспорт відповідної частини акваторії пляжу. І саме головне, це мають бути під час купального сезону присутні рятувальні пости з рятувальниками, не менше 3 чоловік. Офіційно купальний сезон в області відкриють 1 червня. Обласні змагання правоохоронних органів, рятувальних служб та силових структур «Динаміада-2018» стартували зі змагань з міні-футболу. Це перший із 10 видів спорту комплексних змагань, які відбуваються впродовж року. Заявки на змагання з міні-футболу подали 5 команд. Першими грали надзвичайники проти фіскалів, які цього року об'єдналися з митниками. Ми проводимо дані змагання з такою метою залучення правоохоронних органів, рятувальних служб, силових структур до заняття фізичною культурою та спортом. Це їм воно пригодиться в дальнішому у службі, адже тут командна гра, напрацьовується згуртованість. До програми змагань входить 10 видів спорту, але сьогодні ми починаємо з міні-футболу. Ми сподіваємося, що всі правоохоронні органи, територіальні служби нашої області з відповідальністю підійшли до цих змагань. Спортсмени з числа особового складу мали можливість підготуватися. Ми граємо за коловою системою. Сьогодні команди зіграють по 2 гри. Все проходить на ура, всім все подобається. Перший матч поміж командами Головного управління Державної фіскальної служби України в області та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій закінчилося нічиєю 2-2. Я вважаю, нічия була справедлива, що команда МНС, що команда ДФС у Хмельницькій області, на мою думку, показали гарну гру. Гра була справедлива, чесна, з емоціями, з жадобою до перемоги. Ну, на сьогоднішній день нічия. А наступні ігри покажуть. Суперники були рівні, да, десь ми, можливо, трошки не так настроїлись, але ну, нічого страшного, ще попереду 3 гри. Надіюсь, буде все добре. Зараз на полі команди Нацполіції та Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Кожна команда впродовж 2 днів змагань матиме 4 зустрічі. А призери будуть відомі завтра о 14-й годині. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Футбольна команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2 2004 року народження посіла 3 місце в зональному етапі всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч» у Шаргороді Вінницької області, повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Футболісти склали іспит із елементів техніки на дальність і влучність ударів та жонглювання м'ячем. Сьогодні хмельничани грали з командами ровесників із Вінницької та Одеської областей. В обох зустрічах поступилися
1-3 та 2-5 і посіли третє місце в зональних змаганнях. Перше та друге дістались командам Одеської і Вінницької областей. Микола Кузнєцов каже, хмельницьких бронзових призерів всеукраїнських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч» Федерація футболу України нагородила м'ячами. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!